День Конституції на Закарпатті вирішили відзначити по-особливому. Жителі села Лисищина Рахівського району та запрошені гості із сусідніх областей вирішили не тільки підкорити найвищу гору України, але й встановити на Говерлі національний рекорд, розгорнувши найдовший державний прапор. 110-метровий стяг вагою кількадесят кілометрів дружно несли на саму вершину. Дорога видалася непростою. Важко, нелегко підніматися, стрімкий підйом, тому треба мати сил багато. Звичайно, йти важко, але ти йдеш і милуєшся краєвидами, краса Карпат заворожує, тому це все перекреслює. Сходження на Говерлу займає близько 5-7 годин крутими схилами, тож вимагає хорошої фізичної підготовки. Зокрема, від села Лисищина довжина маршруту приблизно 16 кілометрів. Він найдовший, але найлегший, кажуть досвідчені туристи. На гору можна виїхати й автівкою, щоправда, позашляховик не проїде більше, ніж півшляху. Ми ще можемо піднятися метрів 500. Є зарослі і скоки, перепади сильні, що можна перекинутися навіть. Тут можна і травмуватися, тому треба подбати про хороше взуття і бути обачним в дорозі, а також дуже легко заблукати без допомоги досвідчених. Особливо губляться, коли погодні умови. Піднімаються в гори, у тумані, і не знають, у котру сторону йти, і тоді звертаються, дзвонять на 101, і ми за допомогою цього весла виходимо їх на пошукові рятувальні роботи. Кілометри доволі складного підйому, і ми на вершині, звідки відкриваються неймовірні краєвиди. А в День Конституції тут було чимало туристів із різних куточків України. Всі вони долучилися до встановлення рекорду із розгортання найдовшого прапору України на Говерлі. Сьогодні з нагоди Дня Конституції за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки було розгорнуто прапор України. Цей прапор довжиною 110 метрів. Фіксував усе це експерт із Національного реєстру рекордів. Много флагів побувало на Говерлі. Самий великий по площі, самий високий флагшток робили. А это самый длинный. Длина 110 метров и еще 10 сантиметров. Ширина 5,70. Отличный рекорд. Я не знаю, как у этих ребят хватает энергии. На захід запросили чимало гостей із різних куточків Закарпаття і не тільки. Долучилися до встановлення рекорду і туристи, які також цього дня вирішили підкорити найвищу вершину України. Дуже приємно бути присутнім. Я, можна сказати, учасник рекорду України. І всі, як і всі тут люди. І приємно, звичайно. Я перший день сьогодні на Говерлі, і так пощастило. Дуже приємно, що потрапив на таку подію. Ініціатор заходу Ігор Іванків розповідає, це вже не перший рекорд до Дня Конституції. Наша акція «Карпати єднають Україну» має на меті таку державу, об'єднуючу в собі властивість, адже ми відкрили найбільший тризуб в Україні на початку Закарпатської області. Ми з Закарпатської області піднімалися на Говерло. Сьогодні на найвищій точці України, горі Говерлі, встановлено черговий рекорд. Встановлено черговий рекорд спільно із благодійним фондом волонтерів і Карпатським мистецьким фондом за підтримки народного депутата Василя Васильовича Петьовки. Після встановлення рекорду на всіх мандрівників чекав не менш складний шлях назад, що тривав кілька годин. Наостанок від імені народного депутата України Василя Петьовки його помічник Михайло Штевко вручив подяки тим, хто долучився до святкового дійства.